Мене звуть Олена. Я внутрішньо переміщена особа з міста Нової Каховки Херсонської області. В Вижницю я попала не випадково, бо тут навчалась і створила сім'ю моя старша донька. І коли 1 березня 22-го року мій зять пішов на фронт добровольцем, а за тиждень виявилось, що вона чекає на другу дитину, то не було жодного сумніву, де я повинна знайти прихисток. Навколо мене були такі самі розгублені, втративши свій звичний стиль життя люди. Мені завжди потрібно чимось було займатися і приносити якусь користь. І так була створена Рада ВПО міста Вижниці, де ми почали співпрацювати з різними фондами, продумувати різні ідеї, які би покращили життя як внутрішньо переміщених осіб, так і місцевої громади. Одна з таких ідей, перша була, це створення родинної алеї. Як архітектору мені було дуже цікаво розробити саме цей проєкт, і наразі я цим займаюся. І головна ідея в тому, щоб створити таку алею, де буде знаходитись 25 лавочок, кожна буде мати назву обласного міста, щоб кожен міг прийти і з внутрішньопереміщених осіб і відчути якусь свою територію, пов'язану з його, з місцевістю, де вони проживали до цього. І місцеві могли люди теж прийти родинами і теж відпочити тут. А чому родинна? Бо ці 25 міст, вони символізують велику родину всіх українців. Наразі в нас є ще одна така загальна, дуже велика робота, яку ми всі разом виконуємо. Це, до речі, ідею нам подала місцева одна жіночка. Вона в інтернеті знайшла оці подушки і кісточки для поранених, для транспортування або для того, щоб їм там було зручно знаходитись на лікуванні. Я дозвонилась до головного лікаря центру реабілітації поранених. І вони з задоволенням сказали: «Боже, ми шукали саме, де б знайти такі подушки, де б їх замовити, а ви вже зі своєю пропозицією». І оце ми наразі шиємо. Шиємо такі подушки, хто може шиє, хто може нарізає тканину, щоб набивати. Я дуже, дуже вдячна Вижницькій міській раді, Центру розвитку громад за їх співпрацю з нашою радою ВПО. І особлива вдячність – це програмі «Клір», яка надає для ВПО таку потрібну і просто необхідну нам зараз допомогу. Ми щиро вдячні всім, хто зараз наближає нашу перемогу. Ми всі в неї віримо, ми всі на неї чекаємо. Слава Україні! Героям слава!